Алло? Да. Доброго дня, пане Сокирко. Добрий. Це Галина Харитонівна вас тривожить. Харитонівна, а ви з Швейцарії мені дзвонили? Ну так, я тут у дітей своїх і хотіла уточнити, вибачте, на рахунок розслідування про підозру зґвалтування 4-річної дівчинки. Ні, Харитонівна, призначена експертиза, обіцяють, на цій неділі вже буде висновок. Призначали по медичним документам. Ну, ви що, знущаєтесь? По документах насилували дівчинку, ви знаєте, що в недержанні кала. Ви хочете сидіти разом з каберниками в тюрмі? Харитонівна, да. Вся медична документація у неї... Настя, ви повинні, пане Сокирко, не беріть гріх на душу, повинен подивитися лікар-спеціаліст і не зозуля. Хто не везе? В неї батьки рідні є, хто не везе? Ви що робите? Ви що? Пане Сокирко, ви чекаєте, щоб дитина заросла? Ви чекаєте, щоб дитина все заростала і не було доказів? Ви чекаєте цього? Дитини є рідні батьки, які її доставлять. Ви не маєте права кримінально, в рамках кримінального... Все, я зрозуміла. Вони не батьки, коберники. Ви перезвоніть мені не на вайпер, на цей телефон, що ви дзвонили, бо я вас через раз чую. Ні, я вас дуже добре чую. Пане Сокірко, наберіть гріх на душу, у вас свої діти є. Вони чекають, щоб дитини там все позаростало. Сило їх тіля, чи що? А? Алло. Да. Як ви предлагаєте, от ви мені скажіть, да? От ви вроді би підкована в цьому, як би, плані людина. Так. Що ви предлагаєте, мені завтра приїхати туди со спецназом і забрати з той хати ті дитину ту? Ви знаєте законодавство, в рамках кримінального провадження, коли є підозри батьків, що їх гвалтують і недержання кала в 4-річної дівчинки. А вони не батьки, вони не батьки, вони вихователі. Це будинок дитячий. Права. Неправду! Ви неправду кажете! Вони не позбавлені, ви що говорите? Нема рішення суду, ви про що кажете? Пане Сокирко, ви візьміть документи, вони не позбавлені, рішення суду немає. Вони придумали спеціально, ви що? Ви навіть справу не вивчили. Вони не позбавлені. Подождіть, Харитоновна. Так. Більше її батьки написали заяву, ви бачили їхню заяву чи ні? Які батьки? Оце є, ну, біологічні батьки. Я бачила заяву про злочин. Так, вона у мене є. Так, вони прямо в заяві пишуть, що якоби вони десь подали на суд і так далі і тому подобне. Ви читали ту заяву? Вони подали на суд, вони просто вилучили дитину. Ну, вони не позбавлені, ви що? Ну, Харитоновна, і я вам скажу, я завтра буду говорити з прокурором. Будь ласка. Я теж в хату вриватися не буду. Група захвата. То при чому в рамках кримінального провадження вони зобов'язані вам доставити дитину? В рамках кримінального провадження як я повинен поїхати забрати ту дитину з тої хати? Так вони ж не батьки. Це просто дитячий будинок. Вибачте, пане Сокирко, а якщо в дитячому будинку гвалтують дитину, так що не треба міри приймати? Я вам скажу так. Так. Але лікарі, от ви мені скажіть, а чому ви, у вас є якісь підстави не довіряти лікарям, які його оглядали? Мені є підстави не довіряти коберникам. Розумієте? А коли... тут коберники, які їх оглядали лікарі?
які лікарі не оглядали в присутності рідних батьків тільки. Батьки не довіряють. Не я не довіряю, батьки не довіряють кобетникам. Рідні батьки. Рідні. Їх не позбавляли. Галина Харитон, при чому тут кобетники? Я вам кажу, їх оглядали лікарі. При чому тут кобетники? Вони, а батьки рідні? Лікарі повинні доглядати, дитину оглядати в присутності батьків рідних. Не довіряю, батьки не довіряють цим лікарям, які не мають всі, і в тому числі кобетник. Чому кобетник знає повністю все по справі? Чому вона не дає тепер зустрічатися рідним батькам? Ви що робите? Вони чекають, поки дитина все загоїться, і потім що? Значить, я завтра буду розмову мати з прокурором, що він скаже. Я теж так вриватися в хату то не буду. На нащо мені, що потім по мені стояло питання? Ну, в рамках кримінального... Почитайте законодавство. В рамках законодавства... Я знаю законодавство, я вам розказую. Як я можу вилучити ту дитину з родини? Не вилучити, поїхати на експертизу, не до зозулі. От ви представляєте, як ви представляєте? Я заходжу в дім, от ви мені скажіть, як ви це представляєте? Рішення, робіть рішення... Пане Сокирко, ви можете зробити... Почекайте. Ми їм не даємо. Вони не мають права не давати. Вони не мають права, бо вони бояться, бо вони знають, що там проблеми. Я буду вже завтра... Пане Сокирко, давайте так домовимося. Я буду вже на Україні, ми це питання будемо, підемо до прокуратури, ми будемо робити пікети, ми поїдемо куди угодно, де дитина, загрожує дитині небезпека. Через те вони не мають права не давати... Давайте, коли ви будете, давайте, щоб було все об'єктивно, ви привіть... Рішення суду візьміть! Звичайно. І ви вместе з слідчим їдете до цих кобірників і побачите, як вони отдадуть дитину. Ви в рішенні суду робіть. На експертизу вести треба в Київ, не до Зозулі. Та, ви що? А чого ви вже Зозулі не довіряєте? Якщо він визнав Дениса, по документах зробив з нетуберкульозного, що він має інфекційні покази до туберкульозу, про що говорити? Ні одного аналізу не зробив, як йому можна довіряти? А коли дівчинці ній зламала кобетник і так само заключення не дав? А? Завтра? Завтра ви так. Можете до мене під'їхати? Ну завтра ні, я тільки завтра вночі прилітаю. Давайте післязавтра зможете під'їхати до нас? Ну добре. Давайте зустрінемося. Добре, добре. Добре, до побачення. Бачу.